Виявили в помешканні дівчину приблизно 30 років з ознаками насильницької смерті. Після чого було здійснено охорону місця події, викликано слідчу оперативну групу. Знайшли дівчину подруга мами та робітник, який робив ремонт у квартирі загиблої. Вони вранці своїми ключами відкрили вхідні двері і побачили тіло. За попередньою інформацією, дівчина померла вночі. Повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. На місці злочину працювали оперативники, експерти та кінологи. На тілі дівчини судово-медичний експерт виявив кілька ножових поранень. Правоохоронці встановлюють особу зловмисника та причини вбивства Полянки подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 115 частини першої кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Тарас Бурак, новини.